Отже, українські родини, які у своїх будинках та квартирах мають електроопалення, отримують від держави фінансову допомогу. Відповідний закон сьогодні ухвалила Верховна Рада. Його розробили в уряді, а представляв документ у парламенті голова профільного комітету Андрій Герус. Закон ухвалили через скасування пільгових перших 100 кВт. Щоправда, держава компенсацію виплатить не напряму споживачам, а тому, хто надаватиме саме цю послугу. У свою чергу, власники домогосподарств отримують квитанцію за електроопалення, де вже буде врахована компенсація. Насамперед, на фінансову допомогу можуть розраховувати багатодітні родини та будинки сімейного типу, а також незахищені верстви населення. Таким чином ми вирішимо проблему з електроопаленням в тих містах, де є електроопалення, а де немає газового опалення. І відбудеться компенсація. Відповідно, громадяни, споживачі не відчують зростання тарифів. Ми врегулюємо проблему за січень, за лютий і за весь цей опалювальний період. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.